Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Парламенти України та Євросоюзу сьогодні ратифікували угоду про асоціацію України та ЄС. Цю історичну подію ми сьогодні обговоримо із гостем студії, а ним сьогодні є заслужений юрист України Борис Руснак. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Парламент угоду затвердив, проголосувало за 355 депутатів, всього було зареєстровано 381. Угода вже вступає в силу із 1 листопада. Що міститься в угоді? Двома словами не скажеш, бо угода – це 1000 сторінок тексту, тільки сама угода. 1200. І до неї ще 40 додатків протоколів, тобто то разом 1200, може більше. Це за всі часи існування Незалежної України найбільш об'ємна угода, яку укладала б з будь-ким Україна. Давайте я популярно для нашого глядача скажу, що за цією угодою, щоб глядачі наші зрозуміли, чого так довго, 7 років, Україна йшла цим шляхом, щоб приєднатись. Ми ще не член Євросоюзу, але підписали асоціацію, скажімо так, асоційований член. Я на такому нашому буковинському прикладі скажу. От я часто задаю студентам румуномовним. Не секрет для буковинців, що багато мешканців Буковини мають румунські паспорти. Я інколи задаю студентам запитання, чому так багато наших громадян, мешканців Буковини, прагнуть отримати румунський паспорт? Із за великої любові до Румунії? Чи щось інше? Як ви гадаєте? Напевно, тому що Румунія є членом Євросоюзу, і отримавши румунський паспорт, наш громадянин, мешканець Буковини, отримує можливість вільно не тільки подорожувати по всіх країнах, а їх 28 Європейського Союзу, а він має право працювати в будь-якій з країні, працевлаштовуватись, торгувати, займатися бізнесом. Більше того, балотуватись до органів місцевого самоврядування, балотуватись до органів Євросоюзу. Тобто, умовно кажучи, мешканець Герсаївського району Буковини, не оберуть його, скоріше все, але має юридичне право, якщо він має румунський паспорт, тобто він є громадянином Європейського Союзу. В Європейському Союзі є ніби подвійне громадянство. Хоча формально немає такого подвійного, але будь-який громадянин країни, яка є членом Євросоюзу, автоматично стає громадянином всього Європейського Союзу. І має право подорожувати, працевлаштовуватись і обиратись до місцевих органів влади і до органів Євросоюзу. Як думаєте, це переваги чи ні? Звичайно, перевага. Але, Борис Артемович, скільки нам чекати на безвізовий режим? Ви знаєте, я от сьогодні переглядав ефір прямий, бо з Страсбурга йшло в прямому ефірі засідання Європарламенту. Це чи не вперше транслювалося так на Україні, бо якраз обговорювали, перш ніж ратифікувати асоціацію, вони обговорювали. Я, скажімо, побачив, що не всі підтримують ратифікацію, не всі проти Росії. Правда, на щастя, їх все-таки значно менше, бо ви знаєте, що не всі проголосували, 120, по-моєму, що проголосували проти, 30 чимось там утрималось, але все-таки переважна більшість європарламентарів дуже позитивно сьогодні говорили про Україну і, більше того, критикували органи, інституції Євросоюзу про те, що не досить активно вони Україні допомагають в тій біді, в якій Україна сьогодні знаходиться. Але наші очільники, я слухав і інтерв'ю з міністром закордонних справ, і читав висловлення президента Порошенка і інших наших очільників, і сьогодні остаточно президент публічно сказав, що це наша ініціатива була відтермінувати, і що Україна від цього отримує значні переваги, перш за все бюджетні. Бо наші товари переміщаються без мита, а європейські поки що з митом. Бо якщо набере чинності повністю наша угода, то буде паритет. І навряд чи Україна тоді виграє. Я скажу більше. Я був у Польщі з візитом напередодні вступу Польщі до Євросоюзу. Я цікавився тоді у поляків, як поляки ставляться до вступу Польщі в Євросоюзу. Всі підтримують. Мені сказали 50 на 50. Як ви думаєте, яка частина поляків, які версти поляків, були проти вступу Польщі до Євросоюзу? Підприємці, виробники продукції, бо вони прекрасно розуміли, що польські товари не конкурентно спроможні порівняно з європейськими, і що європейські держави розвинуті витіснять
польські товари з польського ринку. Чому поляки так дуже люблять нашу країну? Я думаю, українські підприємці теж це розуміють, звичайно. Так? І тому не всі так з великим захопленням сприймають цю угоду, бо дехто, звичайно, дехто постраждає. І тому давайте не поспішати з оцінками, чи втратила Україна, чи виграла від того, що відтермінується набрання чинності саме торговельної частини угоди. Треба мати достатньо інформації. Напевно, наші очільники мають інформацію, раз вони стверджують, що Україна скоріше виграє, ніж програє. Певно, має. І тут ще варто, напевне, одразу визначити, а хто виграє, коли угода про зону вільної торгівлі вже вступить в свою силу. Давайте спочатку з'ясуємо для наших телеглядачів, я не знаю, наскільки вони володіють ситуацією, що таке Євросоюз. Євросоюз, чотири позиції треба пам'ятати. Це вільний рух людей, грошей, товарів і послуг. Вільний рух по території всіх країн, які є членами Євросоюзу. Їх на сьогодні 28. Скажу, що всі постсоціалістичні країни, окрім України, вже в Євросоюзі давно. Навіть частина колишньої Югославії, ми знаємо, що сталося з Югославією, то частина країн, які стали самостійними після розвалу Югославської Федерації, також є членом Євросоюзу. Одна Україна, найбільша європейська держава із постсоціалістичних країн, я про Білорусі мовчу, хоча вона не найбільша, Білорусь також не там, а всі решту там. Невже вони там, тому що не вигідно там бути? Напевно, що вигідно. Тому, коли Україна стане повноцінним членом, то вона виграє, але це шлях тривалий, бо, як сказав сьогодні міністр закордонних справ Клімкін, подаючи на ратифікацію угоду, він сказав, що це план модернізації України. Ви знаєте, що у нас багато було розмов про модернізацію України. На превеликий жаль, жодна з концепцій, програм і так далі так і не набула свого втілення в життя. Може, нарешті, хоч ця велика міжнародна угода, під тиском, ясна річ, суспільства запрацює, і, можливо, Україна справді почне модернізуватися, ставати цивілізованою європейською державою. Тут потрібне повне реформування країни, як ви гадаєте? По всіх параметрах. По всіх. Починаючи від доріг, чи чого від бездоріжжя. Починати? Я 4,5 роки служив у Німеччині. Рік у Східній, а решту у об'єднаній Німеччині. Їздив по німецьких дорогах. Спочатку ГДРівських, а потім Західної Німеччини. Я жив в тому середовищі. Ми переможці, ми перемогли у Другій світовій війні, а німці програли. І ми, офіцери, які там служили, дивувались, ми ж переможці, чому ж ми живемо так, а переможені живуть на порядки краще, по всіх параметрах. Починаючи від побуту і закінчуючи важливими питаннями. Тому, ви пам'ятаєте, на Євромайдані виступав один із журналістів, Глібовецький, здається. Він сказав, що Євросоюз – це чистий під'їзд, це гарна вулиця, це відсутність сміття на дорозі і так далі. Тобто Євросоюз – це не тільки їхати туди і там торгувати і так далі. Це перш за все стандарти європейські запроваджувати всі сфери нашого життя. В освіту, в охорону здоров'я, в культуру, в соціальний захист, в побут і так далі. Не кажучи вже про сектори економіки нашої і так далі. Роботи не почати край просто. Безперечно. Я не знаю. Напевне, сьогодні ми так дивилися в Верховній Раді. Перше, напевне, за що будуть братися очільники країни. Це, звичайно, корупція, яку необхідно викорінювати. Ви закордоном не розумієте, що таке. Лише би вони її не очолили. Щоб вони справді, бо розумієте, створення антикорупційного бюро – це ще не боротьба з корупцією. Я боюсь, щоб це не було черговою інституцією, яка буде очолювати корупцію, а не боротися з нею. Тому у нас не повинно бути тут якогось такого розуміння, що от створить це бюро і воно запрацює і корупцію знищить. Нічого подібного. З корупцією боротись повинні ми всі, бо ми всі так чи інакше або сприяємо корупції. Де беруть? У нас? А чого ми даємо? А деякі експерти кажуть, що, можливо, зараз нам на цьому шляху до євроінтеграції варто залучити консультантів з Європи? Звичайно, що варто. А чому досвід набутий нашими, скажімо, найближчими сусідами? От я їздив кілька разів до Польщі, коли ще працював у владі, вивчав досвід польських реформ. Коли я служив в Німеччині, Польща була десь на такому рівні розвитку, як і Україна. А коли я приїхав через 10 років в Польщу, я Польщу не впізнав. Польща так
багато зробила за 10 років, що я її просто не впізнав. Я по-доброму полякам почав заздрити, думаю, ну чому, ну ладно, німці, до німців я вже звик, то ніби то інша нація, там вони мають таку віку історію, педантизму свого такого і так далі. Поляки ніби були такі, як ми, але за 10 років не рвнули вперед. І коли я розмовляв з віце-прем'єр-міністром, який очолював, скажімо так, організаційний комітет по проведенню реформи адміністративно-територіальної, а вона комплексна, він сказав, що ми встигли це зробити вчасно. Якби ми сьогодні спробували таку реформу зробити, ми б її не зробили, нам би не дали. Корупція, адмінресурси, які ми називаємо так далі, не дали би нам таку реформу зробити. У нас було достатньо політичної волі. Поляки не задоволені, до речі, своїми реформами. Вони мені казали, що вони дуже хвалять наші реформи, бо ми не задоволені. Я питав, а чим ви не задоволені? І коли вони казали, чим не задоволені, то я казав, дав би Бог нам. Такі проблеми, а чим вони були незадоволені? Ну, багато чого. Вони не дуже вдала в них реформа охорони здоров'я, вони були незадоволені. Один керівник так мені сказав, що польський уряд дав нам повноваження на низ, ну, децентралізацію, бо багато сьогодні модно говорити про децентралізацію, а Польща якраз провела, здійснила децентралізацію, тобто віддала всю владу на місця. За собою залишила контроль. Але польські бюджети місцеві, які в нас дотуються з державного бюджету, правда, не в таких пропорціях, як в наших, то каже чиновник з місцевого самоврядування, що польський уряд спочатку нам віддав повноваження, а потім злякався, що у нас їх забагато, що ми можемо там не підпорядкуватись і так далі, і тепер не дає грошей у належній кількості. Я кажу, у нас навпаки, у нас уряд спочатку злякався, тому ні повноважень, ні грошей не дає. Тому нам би ваші проблеми. Або, скажімо, я вивчав виборчу систему, як у них побудовано, чому у них не працює так званий адмінресурс. І вони приводили такі приклади, дивувались, наприклад, як президент може вплинути на голову Верховного суду, щоб він, бо у них вся центральна виборча комісія складається з суддів Верховного суду, Конституційного суду, Вищого адміністративного суду. І переконували мене поляки, що на них впливу ніхто не має, що вони незалежні і так далі. Кажу, хто ж їх призначає? Президент. Ну то що, президент не може вплинути на члена Центральної виборчої комісії? Каже, а як він вплине? То кажу, звільни з посади, а звільнити може тільки за поданням мого голови суду. Ну то кажу, ну позвони голові суду, скаже, дай подання. Він каже, мені важко уявити, як президент Польщі може вплинути на голову чи Конституційного суду, чи Верховного, чи Адміністративного. Тоді Кучма був при владі. Кажу, хай порадиться з Кучмою, Кучма скаже, як це робити. Тобто там зовсім інші стандарти. Те, що у нас звичним є для цивілізованої Європи, це подив. Вони давно вже навчились жити в демократичній цивілізованій країні. У них є проблеми, безперечно. В кожній країні є проблеми. Але якщо порівняти їхні проблеми з нашими, то це небо і земля. На превеликий жаль. Но нам необхідно все, що в нас вже усталено, наші принципи, необхідно викорінювати. Безперечно. Як інакше. Тому ви сказали за консультантів. Ну, вони і зараз є. Є консультанти. Ви знаєте, в чому проблема? Що не завжди дослухаються наші очільники до хороших консультацій. Скільки разів ще безсмертний, пам'ятаєте, був віце-президентом після Помаранчевої революції і взяв на озброєння польський досвід, хотів здійснити таку ж реформу адміністративно-територіальну в Польщі. Не вийшло. Тепер взявся Гройсман по тих же лекалах польських. Говорили, затихли. Чому затихли? Бо говорити одне, а здійснювати, це ж треба ділитись владою, це ж треба віддавати реальну владу і реальні ресурси на місцевий рівень. А хто ж це хоче робити? Хай відсохне та рука, яка гребе від себе, кажуть на Україні. От на превеликий жаль є такий принцип. Сьогоднішня ратифікована угода, звичайно, є теж важливим, вагомим кроком до майбутнього членства в ЄС, так? А скільки ще етапів Україна повинна пройти? Ну, важко сьогодні сказати. Бачите, навіть цей крок, який ми зробили, 7 років ми до нього йшли. 7 років, і сьогодні багато незадоволених, знаєте чи не знаєте, що один із заступників міністра закордонних справ подав відставку в знак протесту про те, що відтермінували набрання чинності цієї частини торгівельної угоди. Ну, я так слідкував на сьогоднішній день, то, що є вже в засобах масової інформації, ну, є багато людей, ну, тих, хто розбирається на цій проблематиці, які вважають, що неправильно це зроблено, що відтермінування. Ну, багато кажуть, що це під тиском Росії, так, якби, зроблено. От ми зняли з язика. Якби не впливала на цей процес Росія, то ми давно вже підписали би цю, і Янукович би підписав би на Росію. Тому ми ж не знаємо, як буде вести себе Росія. Ви бачите, наскільки Росія має вплив на Європу загалом, бо має вплив на багато країн-членів Європейського Союзу вплив, і тому, що газ, і тому, що інші є аспекти і так далі. Тому спрогнозувати важко, але в значній мірі буде залежати від нас, звичайно, від нашого керівництва, наскільки ми будемо принциповими, послідовними, наскільки у нас буде політичної волі, крім гасел,
Сьогодні багато президент сказав красивих слів, я аплодував йому, справді промова була емоційна, правильна, але за словами красивими, ну, звичайно, за красивими потрібна. Словами має бути конкретні робота. Дії. От у нас завжди не вистачає мужності і волі втілювати в життя. От хотілося б, ну я думаю, що навіть роки, пройдуть роки, звичайно. Пройдуть роки, скільки важко сказати. Бо приблизно, людям хочеться почути. Не хочу вселяти якісь надії, щоб люди потім розчаровувались, бо мені навіть важко спрогнозувати. Я знаю, що це тернистий шлях, від нас буде залежати в значній мірі, бо ми з вами говорили, що угода – це перш за все наша робота, це наше домашнє завдання. Ми повинні підтягнути себе до рівня Європи. Бо якщо ми не будемо випускати конкурентно здатну продукцію, будемо тільки споживати, то в що ми перетворимося? Що перетвориться наша країна, правда? А що конкурує сьогодні? Яку продукцію нашу ви купуєте на прилавку? Китай в основному, правда? Турція, Китай. Чому? А де наше українське? Навіть те, що ми за радянських часів, що Україна виробляла, і те, все повалилось, нічого не працює. Тому якщо ми всі не спрацюємо, не виконаємо цю угоду, то членом Європейського Союзу не буду. Хоча я можу сказати, що в Європейському Союзі свої проблеми. Там також не все так просто. Розумієте, 28 країн – це різний рівень економічного, соціального розвитку, різні релігійні традиції, суспільні, соціальні і так далі. Не так просто. Часто ми критикуємо Європу зараз в цій війні, в цій біді, що вона дуже повільно, довго запрягає, приймає рішення, бо там рішення приймається консенсусом. Це треба, щоб всі 28 парламентів, 28 глав держав, чи прем'єрів, чи урядів схвалили те чи інше рішення. Це не Сполучені Штати Америки, де президент прийняв рішення, з Конгресом порадився там і прийняв рішення один. А тут багато країн. Давайте поговоримо тоді на таку тему, чи вигідно Європі бачити Україну в ЄС? Думаю, що скоріше так, ніж ні. Ну, по-перше, я б сказав, що Україна, ну, сама крупна із тих, хто не в Європейському Союзі, європейська країна, яка безпосередньо граничить з Росією. Росія також вела не тільки розмову, а і деякі дії вчиняла, що в перспективі також вступити до Євросоюзу. Сьогодні Фюле на засіданні Європарламенту сказав, що Європейський Союз повинен прагнути до вільної торгівлі від Лісабону до Владивостоку. Потім почав говорити і про Казахстан, і про інші країни. В принципі, Європа налаштована жити в цивілізованій країні без війн, без конфліктів, а обмінюватись товарами, послугами, людьми і так далі. І тому навіть не одні негативи. Українські землі, українські робочі руки, сільське господарство, якщо його підняти з колін, то ну, Україна вважалася Радянському Союзу житницею Радянського Союзу. Україна колись виробляла зерна по тоні на мешканця, а в Україні було 50 мільйонів у свій час. То більше 50, я пам'ятаю, в армії ще служив, пам'ятаю ці цифри, що Україна хвалилась тим, що по мільйону тонн на мешканця виробляла. Де то все? Тому Україну це заставить підтягнутись. Тому я не думаю, що... А потім це ринок збуту для європейських товарів, для європейської продукції. Тому Європа нічого не втрачає. Вона скоріше виграє. Ми згадали Польщу, ми можемо згадати і сусідню Румунію. Я думаю, там теж ніхто не жаліє. Безперечно. Я був в Румунії до того. Правда, не вдалося бути після того, як Румунія стала членом Євросоюзу. Але їздили колеги і розказували. Румунія також сильно помінялась. Візьміть ті ж дороги. Вони і раніше були трохи краще, ніж наші. Але кажу, що зараз там дороги, ну, порівні з нами, то небо і земля. Ну, не тільки дороги, а все. Ми згадали про безвізовий режим. Багато говорилося про те, що вже з січня 2015 року можуть видаватися біометричні паспорти. Наскільки зараз ситуація так і залишилася на тому рівні? Дійсно будуть видаватися, чи людям не чекати їх, а робити звичайні закордонні паспорти? Ну, у нас взагалі з паспортами, ви знаєте, завжди проблема. І звичайними, то бланків не вистачає, то якісь корупційні схеми реалізуються. То чекати далі. Необхідно і дуже довго. Я скажу, як юрист, біометричні паспорти – це також непроста штука. І багато було публікацій в нашій пресі негативних публікацій, які критикують, що не все так добре в біометричному паспорті, що там і таке, і таке, і таке. Але я думаю, що якщо ми серйозно йдемо в Європейський Союз, то я думаю, що уж це ми повинні запровадити. І я думаю, що це не є найважче із того, що ми повинні зробити, і найдорожче.
Я думаю, що це один з таких положень, яке найпростіше зробити. І технічно, і не так дорого, я так думаю, і так далі. Європа не боїться, що почнуть з України масово виїжджати? Ну, ви розумієте, Європа, сказати так, я б не сказав, а в деяких країнах дехто, напевно, не тільки напевно, а побоюється. Я слухав сьогодні виступи деяких парламентарів, і так вони досить, особливо в Італії, там деякі інші і так далі. Що ми ж, каже, страждаємо від тих санкцій, які Євросоюз запровадив по відношенню до Росії. То що це? Ми повинні за Україну, значить, страждати, і нам ніхто ж не компенсує. А чому Євросоюз не розробляє якісь компенсаційні речі, щоб якщо ми от страждаємо, то хай Євросоюз якось сообща, значить, відшкодовує нам ті збитки, які ми несемо, і так далі. Звичайно, я скажу, я був в Німеччині, якраз коли Німеччина об'єдналася, коли рухнула Берлінська стіна, я пам'ятаю, який був Берлін до того, який він став зразу після того, як рухнула стіна. Він перетворився в смітник. Але Західна Німеччина, маючи свої традиції і так далі, дуже швидко привела, ну, відносно швидко, Східну Німеччину, в тому числі Східний Берлін, до порядку. Але ті, хто я зараз не подорожую, на жаль, по країнах Європи, але ті, хто подорожую, то бачать, що там багато є, скажімо, осіб не зовсім білої раси там і так далі. Там і зараз наплив. Чому я сказав? Я так легенько сказав, що у Європейському Союзі також є свої проблеми. Є проблеми, не всі задоволені. Ви знаєте про те, що Велика Британія вже десь не раз так десь натякає на про свій можливий вихід, хоча вона була одним із ініціаторів створення Європейського Союзу, а десь натякає про те, що можливо вийде. Не всі євро запровадили, є тільки так звана єврозона, не всі 28 країн послуговуються валютою європейською і так далі. Це вільний вибір будь-якої держави, правильно? Безперечно. Але далеко не всі. Ну, більшість запровадила, не всі. Є проблеми. Взагалі-то Європейський Союз прямував, ви знаєте, до такої наддержави. Я скажу, можливо, більше, може це не передбачалося темою розмови, Європейський Союз ухвалив свою конституцію. А конституція – це вже ознака державності, не союзу держав. Просто дві країни не ратифікували її, вона не набула чинності, конституція. Тобто, якби була прийняла конституцію, але дехто зараз потерпає, і чому незадоволені, що забагато перебирає на себе влади органи Євросоюзу. Що таке Євросоюз? Чому, як правило, проводять референдум перш ніж вступити в Євросоюз? Бо це треба поділити суверенітетом. Якщо ми вступаємо як суверенна держава, якщо там є органи Союзу, то вони наділені компетенцією. Ким? Державами, членами Союзу. Тобто якусь компетенцію, якісь компетенційні повноваження треба віддати тим органам наддержавним. А суверен у нас народ. І не тільки в нас, у кожній цивілізованій демократичній країні сувереном є народ, то народу треба спитати. А він згідний з цим чи не згідний? Тобто є питання, не все так гладко, щоб в нас не було такого розвитку уявлення, що Євросоюз – це манна небесна. Ні. Але я ще раз кажу, дав би Бог нам їхні проблеми. Хоча проблеми в них є, і невідомо, яка перспектива чекає на Євросоюз з огляду на те, що творить наша велика сусідка з Україною. Якщо не вдасться зупинити Путіна з його от намірами, то хто знає, що чекає? Я так думаю, що розумні, тверезі люди у Європі розуміють, що треба Україні допомогти. І сьогодні президент про це заявив, що це ми, українці, рятують не тільки Україну. Українці рятують Європу. Уже вдруге. То може Європа повинна це розуміти і піднатужитись допомогти нам більш ефективно, ніж вона це робить. Але багато країн європейських, особливо Німеччина, Франція, вони мають великі гешефні проекти разом з Росією, вони не хочуть їх втрачати, ну на них тисне їхній бізнес, бо це втрати для бізнесу крупно перш за все. Тому ви бачите, як веде себе особливо Меркель, як веде президент Франції і так далі. Ну, але будемо сподіватися на краще, бо врешті-решт Україна справді, той конфлікт, який розгорівся в Україні, може мати негативні наслідки для всієї Європи, бо що не тільки для Європи. Тому треба спільним зусиллям зупиняти бійню ту, яку організував Путін, і йти цивілізованим шляхом. Йти вперед з надією, з вірою, безперечно. Та, і з позитивом. Добре, що на такі. Люди прагнуть до кращого життя, якщо би Путін нам не заважав, власне, чому Путін і напав на нас, бо він прекрасно розумів, що Україна покаже досить позитивний приклад для Росії, а в Росії там зовсім інший режим і зовсім інша ситуація. Він прекрасно розумів, що треба Україну спинити, бо інакше буде щось подібне у нього, він цього не хоче.
Вже давно він це зрозумів, як кажуть, план свою стратегію вже розбудовував ще 11 років тому. Ну що ж, на позитивній, хорошій ноті, що все буде краще, чекаємо змін на краще. Ми хочемо завершити нашу програму. Глядачам нагадати, що сьогодні гостем студії був Борис Руснак, заслужений юрист України. Це була програма «Чернівці сьогодні». Завтра буде нова тема, новий гість, нова програма. Залишайтеся далі з телеканалом «Чернівецький промінь».